Лише четвер, а тиждень вже можна назвати продуктивним. З'явилися подробиці вчорашньої атаки на Севастополь та свіжі знімки аеродрому в Луганську, по якому наші війська завдали удару ракетою «Атакамс». А ще Збройні сили України безжалісно розгризають сталевими зубами сушки. Про що мова, поясню просто зараз на каналі «Сейчас». Вирішимо разом з вами одразу ж цю загадку про сушки. Мовиться не про російські хлібобуличні вироби, які споживають із чаєм біля самовара, а про винищувачі Су-25. Саме так ці літаки називають військовим сленгом. Стало відомо, що українські воїни збили ще один ворожий штурмовик. Це вже п'яте літальне судно, що збито на Донеччині за останні 10 діб. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. До слова, останній політ цієї залізної пташини стався саме на Авдіївському напрямку, який нині є найбільш гарячим та напруженим. Ну і тепер до подвигів наших воїнів попередніх днів. У мережі повідомили більш докладну інформацію про вчорашній удар по ракетних складах Чорноморського флоту Російської Федерації поблизу селища Сахарноголовка у Севастополі. Джерела, на які спираються пабліки, діляться. Приліт був прямісінько по складах зберігання ракетно-технічної бази номер 3413. Це військова частина 13189. Відбувся об'ємний вибух. Удар був зроблений у момент проведення підготовки до евакуаційного транспортування контейнерів зберігання П-120 «Малахіт». Це такі радянські крилати протикорабельні ракети, і їхня дальність пострілу сягає до 150 кілометрів. До речі, росіяни тоді стверджували, що нібито успішно спрацювала їхня протиповітряна оборона. Однак партизани з руху АТЕШ це заперечили. А результат влучання, як то кажуть, на обличчя. Тільки як ну зараз підійшла, такий прильот був, не знаю, що там бахнуло. Це піпець. Вон, бачиш, стоїть стовп. Что это такое, вообще без понятия. Йдемо далі. Є нові знімки із супутника, які прояснюють картину на території ураженого Збройними силами України аеродрома у Луганську, який нині у своїх злочинних цілях використовує армія країни-агресора. Ці світлини литовища зроблені компанією Planet Labs 18 жовтня та 19 серпня. Їх опублікував проект схеми, тому маємо змогу порівняти до та після. Я ж нагадаю, що в ту ніч, саме з 16 на 17 жовтня, коли горіли ворожі літаки на Луганщині, палав і аеродром у Бордянську. Це було перше застосування українськими військовими ракет із касетними боєприпасами «Атакамс», які нам передали Сполучені Штати Америки. Тоді серйозні шкоди було завдано російській техніці та спорудам. Мінус 9 ворожих гелікоптерів різних модифікацій, спецтехніка, пускові установки системи ППО та склад боєприпасів. Ну і наостанок я вам покажу свіжу бавовну, дякуючи нашим бійцям, нашим силам оборони. Щодня є новини із успіхами. Так от, мер Мелітополя сьогодні опівдні поінформував про гучні звуки вибухів у передмісті окупованого поки що Токмака, що на Запоріжжі. Кажуть, чути було одразу два бабахи. Як ми знаємо, це віщує неприємні клопоти для загарбників та тих колаборантів, що сидять на тимчасово на поки що непідконтрольних Києву територіях. Тому стежимо за оновленнями і ви робіть це за компанію з нами. Долучайтеся до YouTube-каналу «Сейчас», ставайте нашим підписником. Це зробити дуже легко, всього одна кнопка та дзвіночок, аби не пропускати сповіщення. Так само пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, нам дуже приємно бачити вашу зворотню реакцію. І ще трохи гарячих відомостей. Сьогодні не просто переживає бабахи Ростов-на-Дону. Чому росіянам так тривожно? Дивимось далі. Ростову-на-Дону приготуватися. Давно там не чули звуків вибухів, але сьогодні лічильник обнулився.
Гучні гупання та неприродні малюнки на небі – таке спостерігали місцеві. На Білгородщині гуділи дрони. Ну а яка ж тоді причина оцих всіх аномальних явищ на Росії? Будемо шукати її просто зараз на каналі «Січас». У четвер, 19 жовтня, у російському Ростові пролунали вибухи вранці. Пересіпало росіян близько 10-ї години. У місцевих пабліках та телеграм-каналах розповідають, що було чути звуки бабахів у районі міста. І ці допуси підкріпили доказами. У мережі були опубліковані знімки та навіть відео зі слідами в небі від прольоту ракет. Імовірно, внаслідок роботи систем ППО. Очевидці зафільмували проліт невідомого об'єкта практично в режимі реального часу. Це все відбувалося над головами росіян. Пропоную дивитися без коментарів. Зарвали. Місцева влада пояснює інцидент роботою протиповітряної оборони по деяких цілях. Ось що у телеграм написав губернатор області Василій Голубєв. Сьогодні о 10:10 підрозділ ППО, який здійснює прикриття території Ростовської області, знищив повітряну ціль, яка перебувала на підльоті до території регіону. Руйнувань та постраждалих на землі немає. Тим часом самі ростовчані якось не у захваті роботою цієї самої ППО. Кажуть, збили не все. Ось, що пишуть у себе в спільнотах люди, я вам буду просто зараз цитувати повідомлення за ролями. «После роботи ПВО спустя время был слышен сильный взрыв. И это не взрыв от самой ПВО, а будто ракета куда-то долетела. Воксає». Далі ракета американці. Дві цілі була, одна прям рядом со старим аеропортом. Якщо смотреть по траєкторії, то, видимо, летіла куда-то за город в сторону виїзду на Москву. Допускаю, що метились в Платов. Лично наблюдал это представление. Со второй ракеты сбили цель. Молодцы. В Оксае, в районе Поля чудес, было очень хорошо все видно, и как ракеты взлетали, и как цель поразили. Я видела в Олександрівці. Я тут трошки поясню. Аксай – це місто в Російській Федерації за 17 кілометрів від самого Ростова-на-Дону. Власне, очевидно, весь цей екшен чули і спостерігали аж там. Поясню також, чому місто на річці Дон варто було б нервувати. Звідти, зокрема, росіяни мають намір пустити трасу до анексованого нині Кримського півострова. Це їхня, так би мовити, золота мрія – мати сполучення Ростов, Маріуполь, Бердянськ, Кирилівка, Крим. Нині загарбники продовжують розширення траси задля покращення автомобільної логістики. І саме розширення, а не будівництво нової. Однак на цих фото, які зробили кореспонденти Радіо Свобода, траса не лише автомобільна, а, як і мріють путіністи, запустити залізницю понад морем. Тому хай будуть певні, їх дістануть і на окупованому півострові, і з іншого боку відрізку – на Росії. Додам, що небезпечно нині не лише за сотню кілометрів від лінії фронту, а й у російському прикордонні. Над Білгородським районом учора ввечері збили безпілотника. Тамтешній ставленик Кремля пише, збито БПЛА літакового типу, оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки землі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає. В принципі, все як завжди. А вже на ранок регіон потурбували інші невідомі літальні апарати. Так от, близько 8, як пишуть пабліки, вівся обстріл Красноярушського району по селищах Реп'яхівка та Прилєсьє. За 2 години стріляли по населеному пункту Червона Яруга. Подробиць поки немає. Але я зазначу, що ці селища вже були атаковані минулої неділі. Тоді безпілотники атакували електропідстанцію.
Білгородський губернатор В'ячеслав Гладков повідомив, що в селищі Червона Яруга у ніч на 15 жовтня із дронів було скинуто два вибухові пристрої. Я вам про це обов'язково нагадаю, але спершу поставте, будь ласка, свої вподобайки. Напишіть у коментарях, як вам такі нальоти, прильоти і що то взагалі могло летіти у небі над Ростовом. Не забудьте, підписуйтесь на YouTube-канал «Січас» та тисніть на ваші дзвіночки.